Вітаю! Я Євгенія Менжуліна, капітан служби цивільного захисту, начальниця відділення денного стаціонару медичного центру ДСНС. І сьогодні я розкажу вам, як надати першу допомогу при непритомності і втраті свідомості. Чим ці стани відрізняються один від одного? Лише за 5 хвилин вашої уваги ви можете врятувати чиєсь життя. Отже, уявімо ситуацію. Ви йдете по вулиці, і перед вами падає людина. Вона знепритомніла. Або інший випадок. 100% ви були свідками, а може й допомагали, коли людина просто лежить на землі. Що ви подумали в цей момент? П'яниця? Наркоман? Втомився? Чи справді стало зле? І якщо наважитися підійти і перевірити, то треба бути обережними, аби не стати жертвою агресії. Але ж людська байдужість може коштувати життя. Тож, як діяти, обирати вам. Якщо ви бачите непритомну людину, не беріться одразу з'ясовувати причину. Вам це знати не обов'язково, бо причини насправді безліч. Це може бути серцевий напад, інсульт, крововилив, висока температура, нестача глюкози або кисню в крові, отруєння. З'ясовувати це – компетенція лікаря. Але людині треба допомогти. І перше, що потрібно зробити – повернути постраждалого на бік. Тільки в такому положенні він може самостійно дихати без свідомості. По-друге, викликати екстрені служби. Або попросити зробити це тих, хто поруч. Поки медики їхатимуть, ви можете перевірити пульс, дихання, оглянути одяг, чи немає на ньому слідів крові. Це все, що від вас потрібно. А ось що категорично не можна робити. І найпоширеніша помилка – намагатися розбудити людину, плескати по щоках, кричати, трясти. Такі дії лише погіршать стан. Не треба виливати відро води. Ні, ні в якому разі. На шатир – теж погана ідея. Намагання привести постраждалого силою до свідомості нашкодить мозку. Ми не знаємо причину. Якщо мозок вимкнувся, це може свідчити про те, що в організмі просто не вистачає ресурсу контролювати тіло і взаємодіяти з навколишнім світом. Весь свій ресурс організм акумулював на виживанні. А коли ви починаєте його роздратовувати, мозок на останніх калоріях намагається відповісти і намагається відплющити очі, поверхнутися. Не треба цього робити. Ще одна серйозна помилка – намагання посадити людину. Цього робити не потрібно. На серце піде навантаження, а якщо почнеться ще й блювота, є велика загроза, що блювотні маси можуть потрапити в дихальні шляхи. І, звісно, заборонено сунути до рота цукор, сторонні предмети, заливати воду, давати пігулки або, ще гірше, тримати руками язика. Людина від такої допомоги може задихнутися і померти. Наостанок, чим відрізняється втрата свідомості від непритомності? Непритомність – короткочасна втрата свідомості, і без лікування людина самостійно повертається до звичайного життя за кілька хвилин. Причина такого стану – це різке зниження тиску. Судини розширюються, і тиск впадає. Серце не встигає зреагувати і докачати потрібну кількість кисню і крові до мозку. Не хворійте, бережіть себе. У разі поганого самопочуття звертайтеся до лікаря. А я зичу вам здоров'я і до зустрічі.